Застережливі знаки наносили фарбою обабіч регульованих і нерегульованих пішохідних переходів. Зазвичай до акції «Пішохід на перехід» залучають й молодь. Але цьогоріч через карантинні обмеження патрульні наносили знаки самотужки, зазначила тимчасово виконувачка обов'язків старшого інспектора з особливих доручень управління патрульної поліції в Запорізькій області Карина Петрух. Таким чином вони пропагандують підвищення культури серед пішоходів, звертають увагу на те, щоб вони були відповідальними, та на те, щоб вони були уважними. Які саме ці надписи? Серед них є «Зніми навушники», «Сховай телефон», «Візьми дитину за руку» та «Подивись ліворуч та праворуч». Аби нанести знаки застереження, патрульним поліцейським знадобилися відповідні трафарети, фарба в балончиках та декілька хвилин. Наносять їх в різних районах Запоріжжя. А ось думки містян щодо ефективності таких знаків розділилися. Посадив по сторонам. Подивився в боки. Якщо нікого немає, то переходжу дорогу. Завжди це роблю по переходу, тобто або по зебрі, або дивлюся по світлофору. Якщо його немає, то чекаю на переході, поки проїде авто, а тоді лиш переходжу. Взагалі увагу на ось такі знаки, як тут намальований, звертаю обов'язково, але в місті їх бачив дуже мало. Я вважаю, що таких знаків треба більше робити, вони потрібні. По світлофорам, по зебрі, переходимо дорогу з дочкою. Дивлюся у всі боки, коли переходжу дорогу. Я бачила, що поліцейські наносили якісь знаки, але для мене вони взагалі не зрозумілі. На що їх наносять? Робота в нікуди, в безодню. Їхній меседж взагалі не зрозумілий. Важливо не знаки такі наносити, а підсвічувати пішохідні переходи, наприклад, червоними маячками, аби блистіли. Є дуже небезпечні зебри, їх треба виділяти, аби менше було аварій. Ось такі знаки затерті, їх погано видно. І вони не дуже зрозумілі. Декілька днів пройде, і вони зітруться. Треба акуратно приходити, тому що машина може збити. Дивимось на світло світлофора, потім чи не їде транспорт, все одно не полагаємося тільки на світлофор. І переходимо, якщо дорога вільна. Ми завжди звертаємо увагу, щоб бути в безпеці і не попасти до ДТП. Треба отакі знаки наносити? Чи, можливо, їх треба вище, чи підіймати, чи яскравіше робити? Можливо, їх треба робити більше і яскравішими, щоб вони привикали до себе людей і увагу, щоб були помітні. Нагадаємо, застережливі знаки в рамках акції «Пішохід на перехід» наносили на початку травня цьогоріч на площі Маяковського у Запоріжжі. Їх видно там і досі. Загалом, за словами тимчасової виконувачки обов'язків старшого інспектора з особливих доручень управління патрульної поліції в Запорізькій області Карини Петрух, за травень було зареєстровано 12 ДТП за участю пішоходів. З початку цього місяця – 8. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.